Врятувати 8-річну вінничанку Даринку намагаються її однокласники. Вони відкладають свої кишенькові гроші, влаштовують благодійні ярмарки і разом з батьками збирають кошти по різних міських закладах. У дівчинки рак головного мозку. Вона не говорить і не рухається, але шанс на одужання є. Зробити операцію погодилися турецькі лікарі. Та поки що для неї назбирали лише чверть потрібної суми. 5 помножити на 9 плюс 15. Місце за партою Даринки порожнє, його ніхто не займає. Однокласники чекають, що їхня подруга повернеться до класу. Я за неї сумую. Школярі розповідають, Даринка ніколи не скаржилася на здоров'я. Добре вчилася, відвідувала різні гуртки, ходила в басейн. Однокласник дівчинки і напарник по плаванню Віталій каже, коли дізнався про недугу подруги, побіг до лікарні, але його не пустили. За Даринку дуже переживає і хоче, щоб вона якнайшвидше одужала. Я хотів підтримати її, щоб вона виздоровіла. Через декілька днів я дуже хочу, щоб вона стала знов такою дівчинкою, як була. Я хочу, щоб ми продовжали спілкуватись, розмовляти. Вчитись на плаванні. Уже більше як місяць Даринка у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Дівчинка практично паралізована. Медики діагностували рак головного мозку. Однокласників до палати не пускають, тож діти малюють подрузі привітання. Наші дітки виготовили для підняття, скажімо, морального духу, виготовили ось такі чудові дітки. Покажіть, будь ласка, листівки з найщирішими побажаннями, з найщирішими привітаннями. Для нашої Даринки. Традиційний осінній ярмарок у школі мав розпочатися 22 жовтня. Але діти попросили батьків провести його раніше, а всі зібрані кошти передати на лікування Даші. Цей благодійний ярмарок на честь її здоров'я встановили. Ми хочемо зібрати кошти їй на операцію. Ми всі віримо, що вона видужає. Просимо всіх здати гроші для того, щоб врятувати її життя. І я дуже хочу, щоб Даша пошвидше вернулася до нашого класу. Зараз Даринку підключили до апаратів. Вона не говорить і не встає. Але надія на одужання є. Поборотися за життя дівчинки готові турецькі лікарі. На операцію і дослідження потрібно майже 22 тисячі доларів. Поки що є лише чверть від суми. Однокласники разом із батьками збирають гроші по школах, кав'ярнях та перукарнях. Бо в понеділок Дарина з батьками вже має вилетіти до Туреччини. Інна Дученко, Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Першому.